Вже традиційно в другу неділю травня ми відзначаємо День Матері. Мама для кожного з нас – це є особлива особа. Поперш за все, таємниця материнства пов'язана із таємницею початку людського життя. Мама, її особа, її тіло – є першим земним раєм для кожної людини. Саме мама є та, яка неустанно чуває над життям і дає своїй дитині усе те, ким вона є, що вона має, що вона вміє, що вона може. Мама, якби могла, справді кожного разу саму себе би віддала за свою дитину, своїй дитині. Вона є та, яка перша відчуває, що потрібно їй дитині. За неї молиться, за неї вболіває. Часом, можливо, навіть співстраждає і переживає. Але мама – це є слово, яке кожній людині вселяє оптимізм і надію. Краще мама – значить є допомога. Є поміч, є підтримка. В цей День Матері, я хочу сердечно привітати усіх матерів. Зокрема, усіх тих, які справді у своєму материнстві десь відчувають той великий дар, який потрібно здійснити у любові. Я хочу подякувати усім нашим жінкам, які не побоялися дару материнства, який вам дарує Господь Бог. Всім тим жінкам, які приймають у своєму лоні дар нового життя. За нього жертвуються, для нього живуть і у ньому радіють і зростають. Кожній мамі в імені ваших дітей я хочу сьогодні сказати: мамо, дякую тобі. Дякую тобі за те, що я є, за те, що я народився, за те, що я живу. Усім нашим матерям, нехай Господь Бог у цей день особливо через молитву всієї Христової Церкви, яка є нашою матір'ю також, посилає усі благодаті Святого Духа. Місяць травень є традиційним місяцем, посвяченим Пречистій Діві Марії, яка є Богоматір'ю. Її материнство пов'язане із даром життя у людському тілі самого Божого Сина. Дорогі наші матері, дорогі наші жінки, їй, нашій Небесній Матері, у цей день поручаємо вас. Нехай вона буде для вас взірцем, заступницею, молільникою, покровом, утішителькою. Дорогі матері, зі святом вас, благодаті вам Святого Духа і радості від ваших дітей. Христос воскрес!